Є педаль, яка опускає крісло, жінка лягає на огляд, і ми можемо підняти це крісло. Акушерка-гінекологиня Марина Андрійчук показує роботу нового інклюзивного крісла-трансформера. Його використовуватимуть для прийому жінок з обмеженими фізичними можливостями в новому безбар'єрному гінекологічному кабінеті міського пологового будинку. Ми дуже раді, що нам дали цей кабінет і це обладнання. Нам надали прекрасне крісло гінекологічне, кольпоскоп, безцінєва лампа. Робимо гінекологічний огляд, огляд УЗД, даємо електронні направлення на загальноклінічні обстеження, загальний аналіз крові, сечі, можна біохімію, глюкоза крові, електрокардіограма. Якщо це вагітна жінка, то і також постановка на облік. Кровозупинні препарати, антибіотики, а також для зниження тиску. Кабінет оснащений необхідними медикаментами та інструментами. В кабінеті вже приймають жінок. Щодня допомогу надають до 10 пацієнткам. Гінекологічні огляди. Жінки приїхали з того міста, навіть Маріуполь, Донецьк, Харків, Миколаїв, Херсон. Вони обстежувалися до війни. Відповідно, їм необхідно знову розпочати їхнє і огляд щорічний. І якщо у них були проблеми, наприклад, чи менопауза, чи порушення циклу, ми також надаємо послуги обслуговування і лікування. Кабінет облаштували протягом місяця в рамках проєкту «Відповідь на кризу в Україні». 700 тисяч гривень на облаштування надав благодійний фонд «Здоров'я жінки та планування сім'ї». По Україні в 6 регіонах відкрито 20 кабінетів безбар'єрного доступу для надання медичної допомоги жінкам. П'ятницю, 10 числа, відбулось відкриття 3 кабінетів. Ну, я знаю, що ми перші були по списку, місто Олександрія і міська лікарня швидкої невідкладної допомоги, там також відкривали кабінет. Крім того, тут жінки, які постраждали від сексуального насильства, цілодобово можуть отримати безкоштовну допомогу психолога. На даному етапі це бесіда, це перше прийняття. Жінка, коли приходить, як ми її зустрічаємо, як з нею спілкується лікар, як з нею спілкується акушерка або медична сестра. Наша задача розташувати до себе позитивну жінку, щоб вона була відверта. Кропивничанки можуть записатись на прийом в рамках живої черги, а переселенки через центр «Я Маріуполь». Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.